пристрасті навколо будівництва дитячого майданчику розігралися палки. Деякі краснолучани вважають, що будівництво незаконно. Об'єкт, що буде розташований на цьому місці, до дітей ніякого відношення не має. А відкриється тут звичайне кафе-бар. Цим вони зверталися до всіх можливих інстанцій. У заяві, адресованій міському голові, СБУ, прокурору міста і депутатам, вони виклали всі свої невдоволення. Ніже підписавшися жителі мікрорайонів міста Краснолуч, звертаємося до вас з настоящим заявленням по наболевшому для тисяч краснолучан вопросу, который уже третий місяць очень беспокоит и в первую очередь проживающих в жилмассиве, прилегающего к парку, где расположены памятники погибшим летчикам и чернобыльцам на берегу у водоема. Начиная с 28 мая 2011 года, группа лиц самовольно захватила этот участок парка и творит там самопроизвол, несмотря на протесты горожан и виводи Краснолуцької прокуратури. Активісти, бажаючи виступити перед депутатами, розділилися на два табори. Одні просили припинити неправдиві чутки, які гальмують будівництво зони відпочинку. З сожалением, ми восприйняли інформацію о том, що начавшееся строительство нової площадки для дітей прекратилось. Ми надіялись, що здесь, на новому місці, появятся дополнительні конструкції для ігор і занятий спортом. І, крім того, місце відпочинку для сімей з дітьми. Просимо вас оградить жителей города Красный Луч от распространения лживых сведений, касающихся предназначения строящегося объекта, и привлечь лиц, причастных к их распространению, к ответственности. Інша сторона вимагала робити все за законом, опираючися на припис прокурора. Ваше колективне звернення щодо правомірності зайняття земельної ділянки у районі пам'ятнику загиблим льотчикам та початку будівництва розглянуто у прокуратурі міста. Перевіркою встановлено, що рішенням сесії міської ради номер 182 від 25 мая 2011 року гражданки Ізмаїлової Н.А. надано в аренду сроком 49 років земельну ділянку в районі пам'ятника загиблим льотчикам для розміщення кафе-бару. Вказаною особою проведено закладку фундаментів під будівництво у парковій зоні самовільно. За те, що якщо там по закону, якщо там дитяча площадка, будь ласка, обнародуйте, покажіть людям не словами, а документами. За словами міського голови, ділянка землі, де йде будівництво, відведена законно, а самовільне будівництво, яке дійсне було, покарано. Штраф заплачений за самовільне начате будівництво, а не за самовільний захват землі. І штраф на сьогоднішній день складає 8 тисяч гривень, які оплачені. Гучні обговорення і обвинувачення лунали протягом години. З емоційними виступами на трибуну виходили і депутати, і присутні мешканці. Згодом всі зійшлися на думці, що виною всіх суперечок стала неправильна формулювання у рішенні виконкому на виділення земельної ділянки. Все почалося з того, що земля була виділена під кафе, бар і базу відпочинку. Поэтому, для того, чтобы от этого мы избавились и не было никаких недомолок, и написали мы во всех газетах, что там строится детское кафе, детская площадка и территория для отдыха. Мы вносим изменения в то решение исполкома. Таким образом, мы подтверждаем, что земля выделяется только под детское кафе и детскую площадку, и таким образом эта тема закрывается. Я ставлю на голосование вопрос, кто об изменении в решении сессии формулировок о кафе и баре на детское кафе и детскую площадку и благоустройство территории. Прошу голосовать. За, против, воздержались. Решение принято. Тож питання начебто вирішено. Чи задовільнило воно мешканців, покаже час. Головне, щоб добре починання скоріше завершилося. І краснолуцькі діти вже цього літа отримали можливість разом з батьками повноцінно відпочивати на новому майданчику. Гульнара Гільдієва, Дмитро Коробков, новини телекомпанія «Луч».